Ладегерат літію. Літію ладегерат. По суті, це зарядка. Зарядка літію на 24 вольта. 10-амперна, зроблена по-воєнному. Зробив її Керхер десь в Китаї. Зроблена доволі якісно. І купили вживану як робочу, але вона не робить. Має товстий кабель. На кінці кабелю видно дві клеми і два сигнальних дроти. Прийшло воно ось з такою перемичкою. Напевно, це НТС-шка, або то, що замість неї має бути. Ну, раз прийшло, то хай буде. І він себе веде доволі дивно. Блимає індикаторами, клацає релюшками. Блимає по-різному. В залежності від того, підключена батарея, не підключена, підключена та перемичка чи ні. Він або Full Charge, або Aero Charge, якось собі по-різному блимає. І клацаючи релюшками, нічого не заряджає. На клемах є напруга в районі 20 вольт, але це малувато, струму побачити не вдається, навіть як підключає до акумулятора. Розбираємо, подивимося, що всередині. Моделі воно немає, лише партномер, артикул. І зроблено доволі якісно. І по-воєнному. Товстий алюміній на герметичних прокладках, заземлене, тепловідвід є на верхню кришку. Доволі якісне. Вже розбиралося, судячи по тому, що дуже легко відійшло, а края були приклеєні колись чимось. Але це не проблема. Видно, що воно ще не перекопане і що витягнути плату можна тільки через бік. Кріплення транзисторів, прижими цікаві, нетипові, таких ще не бачив. Різьбові з прижимом двохелементні. Зроблено воно на пік мікроконтролерів. І перед тим, як це копати, враховуючи, що 20 вольт на виході появляються, і воно по-різному реагує на відсутність і присутність акумулятора, я би починав не з перетрясання желіза, а з вивчення питання, що має бути замість оцієї перемички. Чи там має бути якийсь специфічний NTC, чи там якийсь протокол обміну і дані мають ходити, поки що не зрозуміло. Тому це діло в сторону. Перше ніж ламати, треба вивчити документацію, зрозуміти, з чим і як воно має працювати. Хто би міг подумати, що розібрати зарядку може бути цілою пригодою. Кріплення такі от цікаві профільовані. Зажимаються, знімаються. Плату недостатньо витягнути, її треба ще й підняти. І через це багато неприємностей при розборці. Треба все розкручувати. Досить незручно. Вже в процесі розборки розумію, що хтось таки сюди лазив. Міняний конденсатор. Видно, що паяно. Та, я не помилився, ось банку міняли. Так шкарадно запаяли. Але, мабуть, не в ньому одному проблема. Зараз буду аналізувати схему і думати, чи не зря я потратив ще один вихідний. Абсолютно все залите лаком. Є АПФЦ-шка. Ось вона. Тут перетворювач основний силовий. Діоди. Контролює пік. Контроль, лінія контрольна йде через реле. Це поки що не зрозуміло. Перевірив абсолютно всі конденсатори, вони як нові. Міняний теж добрий. Халяви нема. Треба зрозуміти, чи працює АПФЦ-шка. Це перевірити легко. Стаємо на накопичувальний конденсатор в народі банка. І тикаємо в 220. Бачимо. 380 вольт стабільні, АПФЦ-шка працює. Що ж воно клацає релюшками, що йому не подобається? Треба розбиратися з лінією керування. Проблема, скоріше за все, там. Треба зрозуміти, що має бути на хвостах. Аналізую схему і бачу цікаві речі. Маємо два реле. Силове, воно розриває силовий вихід, і слаботочка. Слаботочка стоїть по лінії контрол, білий дріт. При спрацюванні слаботочки контрол замикається на землю. Другий, синій, він йде через резистор, тікає на процесор, якось зав'язаний на термодатчик і на джампер. Джампер має номер, але призначення його невідоме. Очевидно, синій якось відповідає за контроль температури.
чи паралельно з цим, чи незалежно, не зрозуміло, бо вони якби пов'язані. Треба вникати глибше. Для чого контрол замикати на землю, поки що не зрозуміло. Реле силове спрацьовує, тобто живлення на вихід силове подається, і вже на перетворювачі, на виході, напруга більше 23 вольт не піднімається. Чи це тому, що щось не так по контролу, по температурному сенсору, я не знаю, але явних проблем з схемотехнікою не бачу. Перетворювач запускається, процесор живий, основні живлення на місці, конденсатори цілі. Треба зрозуміти, що було тут, як і на що, без цього продовжувати сенсу немає. В принципі, вже зараз можна збирати. Єдине, що ще можна поекспериментувати з призначенням контрола і з термодатчиком по синьому. На жаль, жодної документації по тій коробочці немає і живого акумулятора я не бачу. При спробі щось замикати тут воно входить в різні режими, але навіть опису я не можу знайти помилок. Досить складно. При появі живлення контрол, тобто білий дріт, завжди на землі, незалежно від спрацювання силового реле. Його можна не трогати, я думаю. Це щось має в акумуляторі спрацювати, а не тут. Нам треба розібратися з синім. Синій через 1 кОм йде на процесор і на джампер. Джампер на землю. І є підтяжка 2,5 вольта. Відповідно, якщо навіть поставити джампер, нічого не міняється, поведінка пристроя залишається попередньою. Тому, на жаль, що з тим робити, я поки що далі не знаю. Номінал підбирати. Спільна в них тільки земля. Вони йдуть на другу і на третю ноги процесора. Тобто йде контроль температури. Для чого джампер на землю, сказати тяжко. Попробую повішати зараз якусь НТС-шку, але слабо сподіваюся на якийсь результат. Рідний датчик в кілограмах омів має біля 10 прикімнатній. Не думаю, що в батареї мав би жити сильно інакший. Відповідно, вішаю 10 кОм. І треба зімітувати роботу. Воно в нас навчене на 29,4 вольта. Якщо це перевести в ЕСКи, тобто в послідовні з'єднання типового літію, будемо мати 7 С. Тому лізу в коробку зі шротом і щось паяю докупи. Ставлю науковий експеримент, повішав 10 кг омів замість терморезистора, зібрав збірку 7С 24 вольта розряджені акумулятори. Тепер подаю 220, де є вилка. Дивимось, як себе буде вести. Клацнуло, відключилися рела, клацнуло. І блимає charging і error, тобто помилка, не хоче заряджати. Щось йому не подобається все одно. Як не експериментував з акумуляторами, з резисторами, пробує пару разів, падає в аварію, не хоче заряджати. Фізично проблем немає, я їх не знайшов. Залишається питання лише з тим, чи термосенсор на процесор має приходити від акумулятора, чи все ж таки там є система контролю і приходять цифрові пакети. Треба брати оригінальний акумулятор, тільки тоді знайдемо остаточну відповідь на це питання. А я не маю що з цим робити без акумулятора, збираю і повертаю власнику. На цей раз не повезло.